Переконаний в тому, що в рішенні Національного оскарівського комітету не було проблем. Я не хочу вступати в дискусії з усім цим. Єдине, що я можу запропонувати зараз картині «Плем'я» з усією кампанією людей, які активно займаються її промоцією і через медіа, я оголошую їм виклик. Я викликаю їх на дуель. Дуель буде заключатись в наступному. В нас є екран, тільки він говорить правду. Все інше – це придумані нами історії. Один екран, один зал, і глядач повинен вирішити, хто поїде на «Оскар».